Дев'ятий випуск «Альманаху Медобори» – це перша спроба на Хмельниччині об'єднати враження та роздуми творчих особистостей щодо революції, гідності, війни на сході України, анексії Криму та всього, що кардинально змінило традиційне життя українців. Справді, мабуть, що ми реалізовуємося, українці, найкраще в якихось певних екстремальних умовах. Єдине тільки жалко, що нашому народу дуже дорого доводиться платити за те, що ми нарешті стали українцями і згадали про те, що ми козаки. У виданні зібрані нові патріотичні твори подільських поетів, прозаїків, каскарів, як досвідчених майстрів, так і початківців. Також збірник містить актуальний доробок відомих публіцистів краю. У збірці презентували свою творчість і представники Хмельницької міської літературної спілки «Поділля» та літературно-мистецьких об'єднань з Дунаєвецького, Полонського, Старосінявського районів і навіть з інших областей. Відтоді, як пішли перші жертви на Майдані, і вже цілий рік, відколи йде війна, не можеш писати, бо це великий біль, це важко. Буває, що і кілька місяців нічого, бачиш в інтернеті, і пишуть люди, і твори, і все, а тут як десь заштопорило, але там якийсь день прийде, і раз і вирвалося слово на волю. Ми, пишучи від душі ті слова, які ми видумували в цій книжці, підносимо дух кожного, хто воює там. Дух кожної сім'ї, яка має учасника бойових дій або яка його втратила. Тираж збірника – 200 примірників, половина з яких попрямує до бібліотек краю. Упорядники зазначають, книга буде цікавою для шанувальників художнього слова краю та для вивчення сучасного літературного процесу в області.